Шановний пане голове, шановний пане прем'єр-міністре, шановний Володимир Борисович, я прошу вашої уваги, надзвичайно важливе питання. Це просто шокуюча інформація. На сьогодні в Україні 478 тисяч громадян, людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи, пенсіонерів, які не мають належного трудового стажу, жінок, які достроково вийшли на пенсію, живуть сьогодні на пенсію та соціальну допомогу менше 1000 гривень. При тому, що сьогодні офіційний прожитковий рівень становить 1130 гривень, а реальний прожитковий мінімум, за даними Мінсоцполітики, становить 2269 гривень. Більш того, Володимире Борисовичу, сьогодні для цих людей відсутня індексація. Сьогодні постановою Кабінету міністрів, минулого Кабінету міністрів, встановлена фіксована сума 949 гривень. Як людина в Україні може прожити на 949 гривень? Тому фракція Радикальної партії наполягає на невідкладному прийнятті законопроекту 4998 щодо захисту конституційних прав громадян, забезпечення мінімальних, принаймні, життєвих потреб. І просимо уряд прийняти зміни до постанови Кабінету міністрів, відновити індексацію відповідних соціальних мінімальних доходів громадян. Для того, щоб це зробити, безумовно, потрібне додаткове передбачене фінансування в бюджеті. Ми хочемо розуміти, чи воно вже передбачено. Якщо ні, треба це терміново зробити. Адже не може бути жодної дискусії, чи виконувати конституційні зобов'язання держави перед людьми з інвалідністю, перед пенсіонерами, перед жінками, які вийшли раніше на пенсію, бо не могли знайти роботу. Для того, щоб були кошти в бюджеті, ми запропонували конкретні законопроекти промислові про експортно-кредитне агентство, про індустріальні парки, про розвиток деревообробної промисловості, про розвиток металургії. Є дохідна база, але не може бути жодної дискусії, вирішувати цю проблему чи ні. Тому я від фракції Радикальної партії звертаюся до вас з проханням, з пропозицією, з наполяганням невідкладно вирішити це питання. Ми в парламенті зробимо те, що залежить від нас. Також ми пропонуємо невідкладно прийняти такі соціальні законопроекти, які потребують мінімального фінансування, але вони дадуть можливість літнім людям хоча б більш-менш нормально жити, щодо забезпечення безоплатними лікарськими засобами базовими громадян похилого віку 4491. 4329 щодо проведення безплатного щорічного обстеження медичного громадян похилого віку. Це копійки в порівнянні з тим, що в бюджеті закладається на ті статті, де можна зекономити, можна оптимізувати. Бюджет має виконувати дві функції: функцію економічного розвитку країни і функцію соціального захисту населення. Це є принципова позиція фракції Радикальної партії. Почуйте, будь ласка. Дякую.